Російські окупанти зайняли Запорізьку атомну електростанцію. З якою метою, власне, вони це роблять? Це як різновид ядерного тероризму, ядерного шантажу, і що вони мають на меті? Це, безумовно, ядерний шантаж. Не лише України, а також з метою, щоб залякати весь світ. Ситуація, в якої вся атомна галузь світова зіткнулася вперше за всю історію розвитку атомної енергетики. На сьогодні те, що російські окупанти перебувають на території Запорізької атомної електростанції, наскільки це є небезпечним для населення Запорізької області, в цілому для України і, якщо говоримо, навіть поза межами країни? Загроза є, оскільки хоча на нині всі 6 блоків Запорізької АЕС, вони зупинені і перебувають в так званому холодному зупині. Це є найбезпечніший стан ядерної установки для того, що у будь-якої там непередбаченої події це має бути мінімальні ризики. Якби і мінімальні ризики, і дає більше поле для того, щоб не дай Боже, щоб її зможна було ліквідувати, ці непередбачувані обставини. Однак, щоб підтримувати цей холодний зупин, потрібна електроенергія, щоб працювали головні циркуляційні насоси і паливо, як і в басейнах витримки, так і в самому реакторі, воно має охолоджуватися, оскільки є остаточне залишкове тепловиділення. Саме тому присутність, тиск на персонал, тим паче, що ці обстріли, замінування, переховування у машинному залі військової техніки – це дуже негативно впливає на персонал і, на жаль, воно викликає великі ризики як для Запорізької області, як для України, а також і як і для самої Росії, як і для Білорусі та європейського континенту. При холодній зупинці, те, що зараз відбувається за Запорізькою атомною електростанцією, що має бути забезпечено, що має працювати? Я маю на увазі, ось тут мають бути наповнені басейни. І яких норм мають дотримуватися тоді відповідно до ось такого режиму роботи? В першу чергу мають працювати цілодобово головні циркуляційні насоси. Мають охолоджувати ядерна реакція, то там зупинені стрижні управління та захисту. Вони повністю завантажені, повністю погружені у реактор, повністю опущені стрижні управління та захисту в реактор. І саме тому ланцюгова реакція там не проходить. Однак є залишкове тепловиділення. Тому що даний тип генерації електроенергії, він передбачає якби залишкове тепловиділення, і після цього там, де років 3 в басейні витримки відпрацьоване ядерне паливо знаходиться, після того її далі там транспортують на сховища. І саме тому, в першу чергу, це охолодження має проходити і не тільки реактору, однак і басейнів витримки, які знаходяться там, де знаходиться відпрацьоване ядерне паливо. Бо це теж представляє таку от небезпеку, перегрів. Це може бути перегрів, як у одна із версій Чорнобильської катастрофи, а також Фукусімської. Це саме не ядерний вибух, а те, що був перегрітий пар, перегріта вода, і утворився водень, і після цього якби пролунав вибух, більш хімічний вибух, не ядерний, а більше хімічний. Саме тому дуже важливими речами є охолодження реактору. Атомна електростанція, вона навіть була розрахована, навіть якщо там падіння літака, чи диверсійні групи, чи диверсійний персонал, однак вона не була розрахована на те, що буде повна окупація та обстріл. Одним із найбільш великою загрозою це є те, що пошкодження реакторної установки та пошкодження корпусу реактору, корпусу будівлі реакторної блоку і те, що продукти ділення ось будуть рознесені на територію як енергодару, як самої станції, так і за межі самої майданчика АЗС. Окупанти розпочали і продовжують, власне, будівельні роботи безпосередньо на території сухого сховища відпрацьованого ядерного палива. Ось це також може сьогодні свідчити про пряму загрозу. Сухе сховище відпрацьованого ядерного палива – це є якби об'єкт підвищеної небезпеки. Тому що якщо навіть у самому реакторі там великий корпус, який захищає реакторну установку, то у сухому там просто контейнера з відпрацьованим ядерним паливом. Да, воно вже менш активне, вже менше воно несе, однак загрозу пошкодження і розповсюдження
Це також є. Напряму енергодар залежить, наприклад, від роботи Запорізької атомної електростанції. Це безпосередньо і забезпечення електроенергією, і забезпечення теплопостачання міста. Ось тут говоримо тільки в рамках міста, чи ЗАЕС забезпечує і Запорізький регіон в цілому, і Україну, і, можливо, навіть Європу? Ну, Запорізька АЕС теплом вона забезпечує лише місто Енергодар, як місто-супутник, як найближче воно до самої станції, там багато скітного тепла, і цим теплом опалюється місто, як саме, як і на Хмельницькій станції Нетішень, як на Рівненській Вараж, як на Південноукраїнській, Південноукраїнській. І це нормальна практика для того, для ефективного використання роботи тепла. Для України це 25% електрогенерації. Ну, ми бачимо, через війну, на жаль, у нас стало зменшення споживання через промисловість, оскільки воно забезпечувало і металургійні комбінати в Маріуполі, ту ж саму Азовсталь, завод імені, інший там металургійний завод в Маріуполі, які є великими споживачами. І саме тому пік трохи зменшились. І на інших атомників, на інших станціях ми бачимо, на жаль, всі перебої зі світлом. І робота, стабільна робота інших АЕС є достатньо важливим фактором для того, щоб забезпечити, що ми, якби електроенергія – це найкращий спосіб передачі енергії, ми її зможемо там і в механічну, і в теплову, і в інтелектуальну, і саме робота інших станцій також вона є стратегічно важливим для того, щоб забезпечити уже в Україні близько, що зараз 66% всієї електрогенерації саме з атомних блоків. І робота інших блоків також важлива для того, щоб забезпечити функціонування. Ну, для Європи ми зараз був у нас там експорт в країни ЄС. Це достатньо цікавий проект, тому що якби проходить валюта, проходить гроші, і сам факт цього експорту до Євросоюзу, кожна кіловат-година, яка Євросоюз отримав від України, вона зменшує залежність від Росії. На жаль, зараз через те, що росіяни, вони лінії електропередач пошкоджують, і підстанції, і трансформатори, теж є важливим, щоб на саму ЗАЕС, вона зараз постачається електроенергія якраз з України, для того, щоб якраз працювали ці насоси, які охолоджують реактори, щоб підтримувати саму станцію під час холодного зупину. І якщо буде пошкоджена лінія електропередач на ЗАЕС, то тоді спрацьовують дизель-генератори. Ну, вони можуть там 10 днів забезпечувати це все охолодження. Так, бо іде за 10 днів, ми маємо знайти якийсь вихід з цього положення. То саме це якби биття росіян направлено на те, що на знищення цієї супутньої інфраструктури, воно є теж достатньо небезпечним. І те, що вони намагаються привести там працівників Росатома, вони просто фізично не зможуть виконувати ту роботу. Це десятиліття потрібно, щоб підготувати такий персонал, який зможе повноцінно замінити український персонал. І саме тому вони роблять те, що катують, примушують український персонал підписати договори з фейковою структурою, які вони зробили, там юридична назва в Російській Федерації, якось воно там, чи Запорізька АЕС, якось так вона називається. Навіть десь там теж помилка якась була. Ось. І вони намагаються шляхом правдами, неправдами, шантажу сімей, катування, щоб український персонал якби добровільно перейшов під керівництво Росатому. Однак наші працівники тримаються і забезпечують безпеку АЕС. Ми знаємо, що близько 100 працівників АЗС просто пропало зі станції. Ніхто не знає їх місце знаходження і, ну, напевно, чи вони в Росії їх вивезли, чи їх закатували. І це виникає дуже велика занепокоєність. Ми знаємо, що Запорізьку атомну електростанцію відвідувала місія МАГАТЕ на чолі з Рафаелем Гросі. Скажіть, будь ласка, от наскільки продуктивною їхня була діяльність на ЗЕС, якщо можемо сьогодні про це говорити, і наскільки важлива їхня місія, які мають бути рішення відповідні і прийняті, аби дійсно забезпечувати безпеку? Ми сподіваємося, що будемо співробітничати і що МАГАТЕ буде нам більш жорсткіше по відношенню Росії.
Також їх треба, необхідна для них така умова, щоб Росію повністю обмежити від всіх ядерних проєктів, від ядерної технології, щоб вони в себе там ізолювали, були повністю ізольовані від всього цивілізованого світу, хоча б по ядерним технологіям. Оце в силах МАГАТЕ, зупинити їх міжнародну співпрацю. Можуть повпливати так, що якісь ставить ультиматум стосовно забезпечення безпеки ядерного об'єкту шляхом виведення повністю російських військ з території ЗАЕС. Оце має бути. Пане Костянтине, я вам дякую за розмову.